засновано на реальних подіях, що відбулись у найогіднішій країні земної кулі. Дубльовано співучою українською мовою. Что значит, зачем зерновое соглашение? Потому что Россия кормит весь мир. Что значит нахуя? Потому что Россия то хуя. Эти украинцы хотели заморить голодом страны Африки. Но Россия этого не допустит. Ага. Бо чинити голод – то фишка вашей блядской страны. Наш непобедимый флот полностью контролирует Черное море. Наш флот контролирует черноморское дно. Поэтому Россия будет решать, кому поставлять українське зерно. А Росія буде поставляти лише 200-х. Стюх, добре утрічко, я! Прикинь, я прокинувся. Добре, Ванечка. Привіт, моя двонога Лада. Вань, не поняла, ти де? Куди це ти від смерті з'їбався? Стюх, мене в Севастопольський порт перевели. Так-то. Я тепер портова хвойда. Буду тепер береговою охрані, я! Тепер мій труп будуть доїдати не собаки, а риби. Ваня, це безпечно? Як з крейсером Москва не случиться? Та ні, по-іншому. У ЗСУ гарна фантазія. Та все чітко! Я в морі не вихожу. Чисто порт охраняємо. Даже муха не прилетить. А бойова муха? Вань, а що случилось? Юху! Відкриваю шампанське! Сергій Кужегетович. Оленько Чугурович. Я. Головка від Кремля. Товариш міністр, у нас ЧП. Прокидайся, нас їбуть не у вісні, а наяву. В бухті Севастополя українськими дронами були атаковані кораблі Чорноморського флоту. Крейсер Москва покликав у гості друзів. А що? Це в смислі хріново? Ні-ні, правильно, ха-ра-шо. Ахуєнно. Товарищи, всем недоброе утро. Украинцы питают, что у нас с ебалом. Украина атаковала наши корабли в Севастополь. Хоч тату бей с цією солодкою фразою. Кто доложит первому? С цикуни в черговий раз вирішують, хто буде козлом відпущення. Сергій Кушкетич, ну это военный инцидент. Вам и докладывать. Оленяр, помирай першим. Нет, нет. Флот охранял зерновой коридор, так что это международный инцидент. Кинь, твій час ставати бастурмою. Может, лучше вон зампред совбеза? А окрім як с**ти в телеграмі, в нього що, посада є? Ебалом кушаю. Владимир Владимирович, специальная военная операция продолжает успешно идти по плану. Вам надгробок який замовляти? Уничтожено 100 хаймерсов, 30 САУ «Цезарь» и занято 200 населенных пунктов. Неперекладна статистика пи***а. Спасибо, Сергей Кужегетович. Приятно слышать. Зараз буде неприємно. Но есть один нюанс. О! Наші кораблі в Севастополі. До інфаркту Оленяра – 3. Ну, а где їм ще бути? 2. Подверглись масивному удару. 1. Що? Ну, ми не знали, що у України є такі дрони. Ми воюємо по-радянському. Для нас кожен день відкриття. Не, об этом ніхто не должен узнати. Не кажіть йому, що таке телеграм. Не волнуйтесь. Засекретим. Как всегда. Не хвилюйтесь. Обесрамося. Не вперше.
Это пи***ц! Вона в чем-то пахнули! Корабли горят! А ты не хвилюйся, це аквадискотека. Так ты же говорил, что у вас и муха-то не пролетит. Ты пи***дун гирше Коношенкова. Так муха и не пролетела! Пролетел дрон! А на цей дрон донатила вся Украина. Дрон! Дрон, сука, говорю! И на цей. У группы совсем берега попутали. Так мы на цей берег и цілилися. Но Россия не была бы Россией, если бы мастерски не отразила атаку этих свиней. А ты атаку на свою дупу майстерно не відбив. Какое тебе видео показать? Вы чё, батьё, будете сомневаться в собственной армии? Вам что, не все одно на кого лайном метати? Видео нашего флота посмотришь на параде побед, урод. Це, до речі, буде підводна зйомка. Не пропустіть. Вань, ты чё трубку бросил? Та він своїх сослужбовців бросив. Що там ця трубка? Чё ты завелась, ёбка? Я просто искупаться захотел. Я насяв не тільки у штани. Ти ж говорил, что у вас там взрывы. Ти ж мене так обнадіяв, падло. Ти чё, ёбка? Ты я говорил за взрыв эмоций между нами? Меж вами может быть лишь поножовщина. Да я огонь вижу. Ты чё меня обманываешь, чё ли? Вас надо будет же минимум 30 років. Какой огонь, ёбка? Ти чого новості не смотриш? Ти, крім того, що з усіма долбишся, а ще й в очі долбишся. Да я просто... Настя, генштабу приказано вірити на слова. Бо крім слів, там діла нема. Приказываю заявить всему миру о виході Росії із зернової сделки как единственный вариант выхода из ситуации. А как же вариант с пистолетом то твоей головой? Будет сделано, Владимир Владимирович. Шлепнет меня по стегнам, та я побегу. А я, в свою очередь, созову срочную пресс-конференцию. Русня, собирайтесь. На обед будет лапша на вухо. Я еще никогда не бачив, чтобы лайно так официально представляли. Добрый вечер. Пожалуйста, какие вопросы есть? Чекаем, когда ты будешь так в Гаагскому суде казати. Приостановка участия России в зерновой сделке. Почему Россия такое решение приняла? Ось и первое методично прописане питання. А дело в том, что та атака, которая была предпринята, безуспешная атака со стороны Украины по кораблям Черноморского флота. Скажите, кораблям десь на дні Чорного моря. Вот это подводные аппараты, 6 метров длиной, по-моему, 500 тонн там взрывчатки. Ага, еще 400 тысяч бандеровцев. Мы не говорим о том, что мы прекращаем свое участие в этой операции. Нет, мы говорим о том, что мы приостанавливаем. Будь ласка, зверніть нас увагу, благаю. Украина! Понад усе! Страна-террорист! Она нарушает зерновую сделку. Это выходит за все рамки. Так само, как и твое ебало. За рамки кадру. А это даже за все! Что на твой низ поднялись первые альпинисты? Зерновой коридор сорван украинской стороной. Россия со своей стороны ничего не нарушала. Окрім цілісності декількох держав. Мы должны немедленно превентивно нанести ядерные удары по Украине. Максимум, что вы можете, это взорвать трансформатор Жмеринці. Владимир Владимирович, я хочу вас похвалить за вашу позицию. А чем похвала відрізняється від цілування дупи? Правильно вы поступили, что вышли из этого зернового договора. От як цьому хуйлу від вусиків не лоскотно? Спасибо, Александр Григорьевич. А ні, все ж таки лоскотно. И ничего страшного, что они там по кораблям ударили. У вас этих кораблей хоть жопой жуй. Извиняюсь, конечно. Не вибачайся, він сам зараз тільки так і їсть. А давайте мы будем зерном заниматься. У нас все для этого есть. И тракторы, и картошка. Все у вас есть, крім своей позиции. Ну, надо это будет обсудить на встрече. О, відчуваю наближення твоей крилатой фразы. Хорошо. Только нам денег надо. Та-дам! Вітаємо з юбілейним тисячним проханням грошей. У нас мора нет, но мы готовы прокопать выход Беларуси к мору. О, в цій канаві вас і поховають. Зря.
нормальна ідея з каналом була. Ідея супер. Але ти забув показати 4 напрямки копання на карті. Сергій Кукарєкович, виводіть уцілевші кораблі із бухти і в ответ нанесіть мощний удар. Почекайте, не виводьте. Ракета вже вилетіла. Согласно аналітичній групі, якщо ми виведемо кораблі, їх потоплять з вероятністю 101%. Із флоту в нас залишаться макарони по-флотськи. Ну, тоді з інших акваторій і відправте його в Чорне море. Усім кораблям налаштувати курс на нахуй. Вадим Владимирович, Турция закрила для нас Босфорский порт. Русский военный корабль. Гид Кендени Беджар. Ванечка, ты как? Да я уже и фото тебе на памятник знайшла. Да нормально я. Я досі той же дурень, як я и был. Мне кажется, ты что-то не договариваешь. По телевизору сказали, что вы отразили все атаки. Ага, відбили дрони бортами кораблів. Дура! Это секретная информация, я тебе ничего сказать не могу. Окрім ночи с кадирівцями, в мене з'явилися нові секрети. Ти хоч скажи как-то. Как-то? Просто ідеально описую ваше життя. Ну, короче, нам дали. Конкретно дали. А ми взяли. Бо брати – це вже ваша духовна скрепа. Но ми делаем вид, что не взяли. Робимо вигляд, ніби цілуємо ікону. Хотя нам так дали, что ми боимся, если дадут еще... то вже більше нічим брати буде. Точніше і не скажеш, Ваньо. Я нічого не поняла. Типовий руснявий овоч. Все нормально, так і треба. Все добре, не розвивайся. Все, Настюк, давай, мене визивають. Зараз п'яний доктор мені відріже ногу та пришиє замість неї лапу свині. Господин Эрдоган, Реджеп Таїпович, добрий день. Я вас не відвлікаю. Дякую, що підняли трубку після мого 20-го дзвінка. Добрий день, Владимир. Я вас внимательно слушаю. Що то і треба? Плішивий. Я прошу вас пропустити через Босфор на підмогу нової воєнної суда. Нас зробили в усі отвори на суші, а тепер вже й на морі. Не можу. У мене є обов'язки перед Западом. Мені та Заходу на тебе А у вас напомню. Є обов'язки перед ООН і Турцією. Я мав тебе та всі твої прохання, бо ти жалюгідний лох. Ну, якщо ви про наш вихід із зернової сделки, то це наше окончательне і безповоротне рішення. Я вже сходив свій чемодан і можу вдавати себе крутого мачо. Владимир, напомню, що я останній із лідерів цивілізованих стран, які беруть трубку після вашого дзвінка. Подумайте хорошо. Ти хочеш ще отримати від мене пі***ти у Сирії? Да, конечно. Я не хотів нарушати наші з вами договоренності. Дякую, нам вистачає пі***юлін і в Україні. Друзі, я довго розмишляв і прийняв болевое рішення вернуться в зернову сделку. Мені напхав Ердоган, і я викручуюсь, як можу. Владимир Владимирович, но может пострадать наш імідж страны-гегемона. А ти не турбуйся. Імідж Україні терориста нічого не загрожує. Ну, ваша задача на засіданні Генасамблеї ООН этот імідж сохранити і укріпити. Скажи, що ми не обіцялися, а розлили на себе сік. Сергій Кожугетович, А ви начните виводити наш флот із Севастополя в більш безпечне місце. Наприклад, в Новоросійськ. Візьми залишки розбитих корит та сховай подалі. Ой, зроблено, Владимир Владимирович. Ну, хоч якесь перегрупування. А ви, Дмитрий Анатольевич, ви самі знаєте, що вам треба зробити. Тобі, алкашу, тільки привід треба. За начало славних дел і за нашу... Порядок. За Чорноморський флот до дна, не чокаючись. Ви всі знаєте о віроломній атаці на наш Чорноморський флот, вслідстві чого ми вийшли із зернової зділки. Нам дали попиці, ми витерли юшку та сіли на дупу. Ми слышим мольби о помощі голодающим африканських стран. Поэтому приймаємо таке непросте рішення і... Возвращаемся
зерновую сделку. Нам сказали заткнути пельку, ми її і затикаємо. Продовольствие і дальше будет поставляться в развивающиеся страны под надежной защитой наших конвоїв. Ми просимо одного. Хай Україна топить не більше одного корабля в місяць. Что значит Россию нагнуть? Мы великая, несгибаемая держава. Мы країна лайно и тверде, бо лайно засохло. Наше ПВО самое дырявое в мире. Слышишь ты, пользователь нацист? Мы тебя найдем и сделаем сами дырявы. Понял, скотина? Знайдешь себе место на лихтарном стовпі. Укранацистские власти стали на колени с извинениями, и Россия вернула зерновую сделку. Мы втерли рота та продовжимо смоктати и надалі. Россия – щедрая душа, Россия – кормилица, Россия – мировая житница. Рашка – батьківщина орків та свинособак. Только благодаря волевому решению Владимира Владимировича Путина наш плешивый карлик Терпило, вкотре отримавши підхвіст, жители стран Африки получат долгожданное зерно и не умрут с голода. Зробив вигляд, що його приниження – це перемога. Вань, привет, дорогой. Привет, мародер, самогвалтівник. Привет, Настена. Да все зашибись. На мне ж раны, как на собаке, заживают. Звичайно, я же свинособака. Бляха, показалось, что дрон. А то муха. Коротко, бляха, муха. Рада за тебя, Ванюша. И волнуюсь очень. Ну, чтобы вас там снова никто, как в прошлый раз, не атаковал. Буду донатить на дрони ЗСУ. Бляха, показалось, что опять дрон плывет. А то дельфин, ё... Зустріч розумної істоти та Ваньки дебіла. А куди ви пливете-то? Ти йдеш на дно? Зараз нас тягнуть на буксирі в Новоросійськ. Там спокійно, прям як у тебе там. Звичайно, тягнуть. Бо корабель решето сам вже не попливе. Сергій Кужугетович, добрий вечір. Ви що там спите? Гей, мамін сибиряк, ти що, втомився оленів пасти? Здравствуйте, Владимир Владимирович. Сергей Кужугетович не спит, у него плановый обморок. Пациент скорее мертвый, не живый. Ну, в смысле плановый? Как это понимать? А ты переклади на свинособачу. После телеграммы зачитывай. Наш флот в Новороссийске атаковали дрони ВСУ ТЧК. Нам дали пи***дюлин, ще й у рідній гавані.